Українці не лише по звірячому катують полонених росіян, а й буквально їх їдять. Такі абсурдні жахи розповідають російські офіцери своїм підлеглим перед тим, як відрядити їх у м'ясні штурми, аби задурені пропагандою солдати не здавалися у полон. Задля цього кожному видають на такий випадок гранату. Підірвати себе планував і колишній ув'язнений Ростислав. Та 19-річному окупантові пощастило вижити. А його поплічник, так само кримінальник Олексій, уже у полоні дізнався. Після того, як здався українським військовим, його батька у Росії затримала поліція. Родичі припускають, арешт і обшук у квартирі пов'язані саме з цим. Обвинили меня в сбытии и за драку, там, ну, обычная драка там уличная. Вот. Осудили на 11 лет. З чималого тюремного терміну за наркотики та бійку 25-річний Олексій з Камчатки відсидів половину та зголосився піти на війну. Не так представлялся. А що ви себе представляли? Ну, я представляв, що буду, по-другому буде війна. Ну, а нас просто кинули і все. Ну, а как по-другому? Ну, чесно, рассчитывал на то, що там буду на второй лінії где-нибудь. За нову чисту біографію кримінальник встиг повоювати за тиждень. Якось, каже, повертався із поплічником у свої окопи з завдання, але там на них вже чекали. Чоловік 6 ваших. Відкрили по нам прямий вогонь. Я успів за дерево спрятатися, з ким я був, він ні. Йому попало в руку, видимо, в артерію, тому що він витік швидко. Ну, розмовляв потім. Ну, недолго. Я маленькими перебежками начал откатываться назад. Залез в блиндаж маленький. Меня закидали гранатами. И все, и вот я сдался. Я взял гранату РГД, положил справа себя, отвернулся, бахнул, ну и... Це 19-річний Ростислав, що отримав 4 роки суворого режиму за наркотики. Каже, відсидів півроку і начальник колонії викликав до себе у кабінет, де знаходились рекрутери з Міноборони. Він говорить, хочеш ти дзвонка сидіти? Я кажу, ні, він говорить, я підписую контракт. Тут, каже, навчився керувати розвідувальним мавіком, а потім його кинули у м'ясний штурм. Нас заставляли йти в штурм, тому що перший мій штурм, я не хотів йти. 3 рази підкатувались. Четвертий раз пытался сбежать вообще из части. Не получилось. За спробу утекти молодика із кількома спільниками командири відрядили на самогубче завдання. З одним магазином, там, без аптечки, без каски. Окупант каже, не знаючи дороги, їхній гурт пришкандибав до позиції ЗСУ. Саме тоді він і намагався укоротити собі віку гранатою. Адже, мовляв, або свої ж пристрелять, або в полоні замордують. Треба взриватися, тому що якщо відкатимося, нас розстріляють. А если, ну, в плену будет издеваться. Ну, там, потому что в голову пивали эти офицеры, что в плену там издеваются, туда ни в коем случае не идите. Даже гранаты для этого случая дают. После выбуха гранаты Ростислав отбывся лишь с калеченной рукой, та все одно сподівався сконати. Отполз и думал стеку кровью. Ну, холодно было, не стек кровью. Часов 5 провалявся. Нині 19-річний хлопець охоче переповідає жахачки, які їм офіцери розповідали про полон. Говорили, що там жопу монтажну піну заливають, задувають, потім кушають, вообще говорили, що є такі нас. Там даже такое говорили. А, людоїди? Да, говорили такое. В прямому смысле? Да. Ви в это верили? Ну, всі вірять там, да. Олексієві вдається додзвонитися до дідуся. Щоправда, той із онуком не надто привітний. Мовляв, напевне, через те, що молодик потрапив у полон, його батька затримала поліція. Я попав в плен в український. Знаю. А, уже сам. Я знаю, з чого задержали. А що ти хочеш говорити? Ну, у мене все добре. Ми особо не розпространяємося, тут узнали, коли у вас там обов'язок був в квартирі. А що там з отцом случилось? Ну, задержан пока, не знаю, ніхто не знає, за що. З полоненими нині працюють слідчі СБУ. Олексій каже, по поверненню судитиметься з державою, бо ж не хоче ані у в'язницю, ані на війну. Хоч визнає, шансів у нього небагато. Я думаю, буду я просто судитися. З ким? Ну, з державством. По поводу? Ну, щоб не на війну і не в тюрму. Походу, посадять мене. Андрій Поч, 4-м Деженкову, програма «Вікна СТБ», єдині новини.